Христос Воскрес! Брати, сестри, я радий вас всіх вітати особисто і з цим світлим великим святом Христового Воскресіння. І в ці післяпасхальні дні ми часто згадуємо цю подію в піснях, в проповідях, в особистих розмовах один з одним. І хоч сьогоднішня моя проповідь не буде напряму стосуватися Христового Воскресіння, але Христос Воскрес буде займати центральне місце в моїй проповіді, так як і будь-якій проповіді, і в цілому всьому нашому житті. А порозмірковувати я хочу сьогодні з вами наступним. В Старому заповіті, в книзі «Повторення закону» в 8 розділі записане звернення, і хоч воно написане до народу Ізраїля, який пройшов пустелею пробування в землю обіцяну, не менш важливо на сьогодні і для нас з вами, тому що, як ми знаємо, все писання Богу натхненним та корисне для настанови. Тому «Повторення закону», 8 розділ, 2 вірш. «Пам'ятай весь шлях той, яким Господь Бог твій вів усі ці 40 років пустелею. Він зробив це, щоб упокорити тебе, випробувати, дослідити твоє серце, щоб дізнатися, чи виконуватимеш ти його заповіді». Ця 40-літня мандрівка ізраїльського народу, народом пустелею випробування, як ми знаємо, почалась із чудесного визволення їх із рабства єгипетського. Це настільки важлива подія для євреїв навіть сучасного часу, що вони до сих пір святкують це свято і називають його Песах. Воно характерне тим, що в ті часи Господь послав 10 кар на землю єгипетську за те, що фараон не хотів відпускати його обраний народ на волю. Особливо тяжким і страшним була 10-та кара, де тим краєм пройшовся ангел смерті і вигубив все перворідне, що було, починаючи від людей і закінчуючи тваринами. Окрім, звісно, народу обраного, якому Господь повелів напередодні принести в жертву без порушення ягня і крові якого помастити косяки дверей, що являлося знаком для ангела смерті, що треба пройти мимо. Що, власне, і означає це слово «Песах». Ми, коли прочитуємо цю подію і взагалі Старий Заповіт, то ми, звісно, що дивимося його на нього вже через призму Нового Заповіту і явно бачимо паралелі із нашим Спасителем, Господом Ісусом Христом, який також як непорочне ягня був принесений в жертву за нас, і його кров також дає нам можливість оминути кару Божу за наші власні гріхи. І не тільки оминути кару, а й взагалі його жертва спасає нас від рабства, так як і єгиптяни були звільнені від рабства єгипетського. Але це для ізраїльтян не було завершенням всього, а був тільки початок тих нелегких випробувань, які продовжились на протязі 40 років із її непокори. Пустеля взагалі це місце, де дуже важко вижити без Бога, майже неможливо, тому що в пустелі немає достатньої кількості ні води, ні рослин, і взагалі нема ніяких умов для існування людини. І тим паче такої великої кількості людей, в складі якого вони вийшли із краю єгипетського. А це Біблія говорить, що тільки чоловічої статі налічувалось близько 600 тисяч. Це не рахуючи дітей та жінок. Тобто можна сміло припустити, що остаточна кількість їх була близько 2 мільйонів людей. І забезпечити таку кількість людей всім необхідним для життя
дуже важко навіть в наш сучасний світ із нашими сучасними технологіями. Для цього необхідно побудувати якісь аеропорти, щоб могли приймати вантажні літаки, прокласти залізницю, якісь логістичні центри будувати для сортування, перевантаження, провізії, будувати дороги, будувати якісь насосні станції, проводити електричну для цих станцій, вкладати труби, щоб доставляти питну воду. Звісно, цього всього в ті часи не було. Для забезпечення такої кількості людей був тільки один Бог. І як ми знаємо, що він давав все необхідне для життя такої кількості людей. У них була і вода, і ми знаємо, що Господь давав їм і їжу від мани на кожен день. Він завжди був поруч, був вказником шляху днем у вигляді стовба сумарного, вночі у вигляді вогняного стовба. І люди, ізраїльтяни, були незадоволені все одно цим, вони постійно роптали на Бога. І нам здається, що євреї взагалі були жорстокосердечними і невдячними Богові, тому що вони бачили такі великі кількості Божої благословіння ще в самому Єгипті і на всьому протязі подорожі пустелею, і все одно не противились Богу, не склоняли свої серця перед ними і не дотримувалися його заповіді. Але є небезпечність в тому, що ми також можемо в своєму житті допускати такі ж самі помилки, тому що я думаю, кожен з вас скаже з певністю, що він бачить навколо себе Божі благословіння. В нас є дах над головою, нам є що їсти, нам що є пити, є що вдягнути. І впевнений в тому, що кожен з нас навіть більше того, чого, чим ми потребуємо на даний момент. І все одно ми десь чомусь незадоволені, все одно прагнемо більшого, просив постійно Боже благословіння Бога на ще на краще життя. Так, звісно, бувають в нашому житті і часи тривоги, і часи скорбі і плачу, великих випробувань, так як і сьогодні в нашій державі війна, і ми не знаємо, що буде завтра з нами чи з нашими рідними і дітьми. Нас спікають хвороби, які нам дуже дошкуляють. Але як ми прочитали з самого початку, що він зробив це для того, щоб підкорити, випробувати, дослідити серце, чи здатні ми виконувати та дотримуватися закону його. Як ми знаємо, ті 600 із тих 600 тисяч ізраїльтян чоловічої статі, які вийшли із землі єгипетської, в землю обетовану, дійшли тільки Ісус Навин і Халів. Решта і за свої непокори, за свої беззаконні не були достойні такої честі. Сьогодні Ісус Христос нас також попереджує про це Євангеліє від Матвія у 7 розділі. Дається 21 вірш, написано, що не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде в Царство Боже», а той, хто виконує волю Отця Мого, що на небі. Тому, брати і сестри, давайте будемо пильні, в першу чергу, до самих себе. І на цьому далекому життєвому шляху, який є не менш випробуванням, чим випробуванням євреїв пустелі, нам потрібно бути чистим серцем, покорятися Господу і виконувати Його волю, йти за Ним. Давайте зараз піднімемося на ноги і подякуємо за те, що Він є підтримкою і опорою для нас, як сьогодні.